Ну і ще раз всім доброго дня. Це спектакль «Карантин» на телеканалі «Київ». Я, Слава Соломка, Євгенія Золотоверхо, Олег Борисов. Ми оперативно реагуємо на все, що відбувається навколо епідемії коронавірусу в Києві, Україні і цілому світі. І інформуємо вас про всі найактуальніші події і найактуальніші новини. І отже, традиційно розпочинаємо ефірну годину зі статистики захворюваності на коронавірус по світу, а потім перейдемо вже до більш наших земель. Отже, станом на 17.27 маємо зараз 358 тисяч 60 хворих людей на коронавірус. З них померло 15 тисяч 427 людей і 100 тисяч 645 людей одужали. За останню годину до цієї щасливої цифри додалося 45 людей. Починаючи від нашого марафону, а він стартував о 16 годині, о 14 годині. 145 людей вилікувалося за цей час у всьому світі. Так. Що ж стосується безпосередньо Києва, Віталій Кличко сьогодні вчергово про все прозвітував, що станом відомо на цю годину. Отже, за сьогодні, понеділок, 23 березня, Київ отримав ще 4 лабораторно підтверджених випадки на COVID-19. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко. Таким чином, у столиці вже 28 хворих на коронавірус. І так само, серед нових 4 випадків, 17-річна дівчина, яка повернулася з навчання в Лондоні, 53-річна жінка, яка контактувала із хворим в Київській області, жінка віком 28 років повернулася з Австрії та 21-річний юнак, який контактував із хворим. Це ті, хто заразився, правильно? Це ті, хто заразився, це, плюс 4 нові випадки. Це говорить про те, що багато людей думають, особливо молодих, що якби це стосується тільки літніх людей, що вони в групу ризику. Ну от є свіжа інформація про літніх людей, що в Івано-Франківській області померла жінка з підозрою на коронавірус. Їй було 65 років. У неї була підозра на коронавірус, не встановлена поки що, але її в неї підозрювали цей коронавірус. Нині вже підтвердити або спростувати цю підозру неможливо, тому що, на жаль, вона померла. Її часто роблять, посмертно роблять і перевіряють тоді за смертю. Ну, от будуть, мабуть, це робити. От про цю смерть повідомив мер Івано-Франківська Руслан Марцинків. За його словами, її госпіталізували в лікарню з симптомами, схожими на COVID-19. І ще от інформація по Україні. Так, звісно. Можна. Кабмін запровадив режим надзвичайної ситуації ще в 3 областях. Це, зокрема, в Донецькій області, Тернопільській та Черкаській областях. Угу. Для того, щоб не поширювався коронавірус. Як відомо, раніше режим надзвичайної ситуації був встановлений в 9 областях України, зокрема, в місті Києві. Угу. І також я хочу заспокоїти пенсіонерів, які були в паніці. Невеличкі, але паніці через те, що як вони отримуватимуть пенсію під час карантину. Отже, можете заспокоїтись, тому що Укрпошта запустила послугу «Доставка грошей додому», яка дозволяє під час карантину без комісії та доставити кошти з рахунку картки напряму додому листоношею. Про це повідомили Міністерстві інфраструктури України. Будь ласка. І от просто переходячи до світових новин, от я отримав невеличке повідомлення, яке розповідає про правила карантину в Польщі. Людина, яка повертається в Польщу, повинна просидіти обов'язково 2 тижні, 14 днів в карантині вдома, і на телефон їй встановлюють спеціальний додаток. Зранку приходить поліція, дзвонить у двері і питає, чи знаходиться ця людина вдома. В день, в будь-який момент приходить повідомлення, і людина повинна в цьому додатку дати відповідь на повідомлення, показати своє селфі, що вона дійсно знаходиться вдома. Ввечері поліція так само може прийти і проконтролювати, чи вдома знаходиться ізольований. Це ж можна селфі наробити собі в різному ну, от ми про це говорили під час паузи. Наш оператор каже, що можна перевіряти час створення цього файлу. Ага, тобто вони така, все одно така, контролюють, така, що це реально зараз зроблено, так? Так, що це зараз зроблено, це селфі. Правда, можна його зробити з чужого дому. Ну, я гадаю, що тут ніхто не зацікавлений у тому, аби брехати, а там, все ж таки, це наше здоров'я, наше життя. От, а по-справжньому, справжній карантин навіть не в Польщі, справжній карантин в Нью-Йорку. От здавалося б, таке місце, світовий центр динаміки, світовий центр руху, там, де відбуваються найгарячіші події, вибачте, в масці не просто говорити. Туди вводять військову техніку. І як це виглядає, давайте зараз подивимося, у нас є спеціальне відео.
this. Ayo, nah. Hold on. Nah, my nigga. Let's see what's going on. Nah, B. Ну, от такі, дійсно, коли ми дивилися Київ спорожнілий, так, бачимо зараз Нью-Йорк з військовою технікою, такі хроніки апокаліпсису. І один з мешканців зняв відео, коли Нью-Йорк майже повністю пустий. От ніби в фільмах, яких показують, що все, впала ядерна бомба. Бачили щойно порожні вулиці міста, Нью-Йорк. Так, як це, довіряєте собі, як це вдарило по бізнесу? Тому що в Нью-Йорку от якась кафе, магазинчик, це не кожному кроці, тому що людей тьма тьмуща. Зараз там це зупинилося. Але варто зазначити, що багато європейських міст, зокрема і Сполучені Штати Америки, вони виділяють так звані урядові допомоги у вигляді там компенсації грошей. Наприклад, Німеччина виділила, сьогодні проголосували за те, аби підтримати економіку у розмірі 753 мільярди євро. Американці, Дональд Трамп, він 1 трильйон доларів виділив на те, аби там підтримати. Людям так доплачують по тисячу в Америці три тисячі доларів кожному американцю. Це такий фактично виплата зі стабілізаційного фонду. Угу. Вливають ці гроші в економіку, але треба ж мати цей стабілізаційний фонд. Це, так мовити, захисна подушка має в країні бути. Ну от і тим, людина тоді спокійно, що вона сидить на карантині. Я розумію, що ці гроші для Америки вони це не тисяча гривень, так, пенсіонерам, у яких пенсія не більша аніж 5 тисяч гривень. Ти розумієш? Тобто 5 тисяч гривень – це, в принципі, порог виживання в нашій, ну в Києві принаймні. Угу. Не економікою… Ні, так і в регіонах так само, там теж їсти хочуть і комуналку платити. Не економікою єдиною. Взагалі, наскільки знаємо, що під час такого карантину дуже важлива і комунікація, угу, інформаційна, спілкування з громадянами. Дуже велику роль у цьому відіграють безпосередньо музиканти, люди, які мають повагу і які мають… Лідери думок. Дякую. Це саме це і хотів сказати. Просто взагалі мистецтво в такий період можна не збожеволіти. Угу. І зараз вчора ввечері сидів вдома. Мені вже так було настільки нудно, що я почав дебільнуваті відео записувати, викладати в TikTok. Сьогодні я показував на каналі. Але все одно, повір мені, бодай там 100 тисяч якихось підписників, які тебе реально послухали і реально захотіли, вони так і зробили. Записали такі самі або відео, або масочку зробили. Я певен, футболіста колишнього київського «Динамо» Олександра Алієва, який кілька днів тому сказав, що коронавірус – то все фейк, він не розуміє, чого позакривали. Ось там він каже, я вийшов в парк «Наталка», там люди гуляють, а вони позакривали. Ну що це таке? Розумієте, оце лідер думок. М'ячиком по голові, можливо. Думок, який сам собі придумав. Давайте долучимо до нашої розмови одного з лідера громадської думки. Це Вадим Олійник, музикант. Пане Вадиме, вітаємо вас. Здравствуйте. Вадим, привіт. Дякуємо. Добре. Дякуємо дуже, що долучили, знайшли час долучитися до нашого ефіру. Пане Вадиме, у вас майже 44 тисячі підписників, це лише в Інстаграмі. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви робити онлайн-концерти, як то робила Казка, як то робив Торвальд? Чи плануєте якісь звернення робити, підтримувати, бодай, своїх підписників?
під час коронавірусу? Ви знаєте, я планую робити онлайн-концерти і планую, і в принципі, я завжди говорю в сторіс своїм підписчикам, щоб вони залишались вдома, тому що моя мама, як ви знаєте, живе в Мілані вже 17 років. Сестра там, и я каждый день получаю оттуда новости, что на самом деле происходит. И ответ такой нашему бывшему футболисту киевского «Динамо» Алиеву, что фейк, это ну, очень странно, когда человек такой вообще говорит. Люди, только вчера, по-моему, 700 или сколько там, человек... 756. Да, 750 в Бергамо и в окружности, поэтому это... Очень страшно и очень опасно. И мы, там, молодые люди, в принципе, не в зоне риска, но все равно как бы, нам лучше сидеть дома для того, чтобы не выходить, не заражать. И поддерживать максимально людей, которые находятся в этой группе. Вадим, перед тим, як ми перейдемо до розмови безпосередньо про тебе, про те, чим ти займаєшся і взагалі, як на тебе вплинув цей карантин, розкажи буквально ще кілька слів. Про що розповідають твої близькі, які зараз знаходяться в Італії? От, тому що я розумію, ти отримуєш не просто інформацію суху, ти отримуєш ще емоції, відчуття тих, хто знаходиться безпосередньо там в тому вогнищі розповсюдження коронавірусу. Ну, смотрите, если говорить простими словами, ну вот так мама моя объясняет, то что Украине в этом плане немножечко проще, потому что мы, украинцы, мы можем сами себя защитить. Потому что обычно, знаете, как когда мы идем в больницу, тогда, когда уже что-то болит. Конкретно мы ждем, типа, что наш организм сам самоизолечится. В Италии так не происходит. В Италии вообще очень сложно людей, как называется, приструнить. То есть объяснить им, ребята, это опасно, сидите дома. То есть там министр, по-моему, да, Италии, там вице-премьер, не помню, сказал о том, что не надо сейчас бегать в парках, а... Бегайте возле своего дома. Ну что это за позиция такая? В смысле возле своего дома? Вообще не надо бегать сейчас. Никуда не выходить, не бегать. И как бы вот такие моменты, конечно, Италия пострадала, потому что они в этом плане очень вольные. Они типа хотят гулять, отдыхать, это парки, тепло. И это действительно очень сложно. Конечно, все закрыто. И если ты где-то выехал в другой район Италии, да, типа ты находишься не возле своего дома, то тебя могут просто остановить и спросить, что ты здесь делаешь, что ты здесь забыл. То есть в этом плане там сейчас очень сложно. И мама с сестрой находится в разных квартирах, и мама с сестрой уже не видится, ну, где-то 10 дней. Там, ну, Таня моя не приходит домой. Это не рискует, не контактует, так? Да, абсолютно не контактирует, потому что опасно и как бы, ну... Опасно просто, вот і все. Лучше не делать этого. Окей, розкажи нам, як ти постраждав від цієї епідемії, від цього карантину, який у нас введений? Яка кількість, я не знаю, концертів, виступів у тебе відмінилася через все це? Ну, я скажу, що я планував альбом випускати в апрелі місяці, і було заплановано вже кілька концертів, плюс презентація, короче, ну, багато всього, но понятно, что все, наверное, переносится, я не знаю, на когда. Может быть, на сентябрь, может быть, на август. Я даже не знаю, что будет дальше. Просто не хочется ничего загадывать. Понятно, что все концерты, которые там были, которые планировались, они ну, отменились. И ну, пока непонятно, что вообще будет. Вот. Вот как-то так. И мне кажется, мне очень приятно, что очень многие музыканты начали выходить в прямые эфиры. И хочу сказать, что, ребята, блин, это классно. Классно, что люди вас видят живыми, настоящими. И то, что даже снимать слово там в ТикТок, это тоже классно. То, что тоже нужно дурачиться, выпускать свои эмоции и не держать все в себе. Ну и скажи, ты, я так правильно, ты зараз сидишь вдома. Да, я сейчас от, уже сижу як дома. Ти, чим ти себе займаєш? Як ти проводиш свій вільний час? Ну, я наконец-то дочитав свої любимые книги. Я смотрю серіали, ті, які я смотрел, там, пересматриваю, смотрю что-то новое. Развиваюсь, играю в PlayStation. Вот. Ну и планирую что-то новое, пишу песни, пишу музыку, вот как-то так. И вообще, в принципе, время такое классное, потому что ты можешь побыть сам с собой, подумать вообще о себе, о своем творчестве, ну короче, о всем. Вадим, это можно за карантин еще один альбом записать, так? Да, 100%.
Ну, ясно. Вадим, бажаємо, по-перше, здоров'я і безпеки твоїм близьким, які знаходяться в Італії. Тобі бажаємо наснаги і бажаємо тобі натхнення за цей час, поки ми всі знаходимося на карантині. Дякуємо тобі, що ти приєднався. Спасибо вам і берегіть себе. Дякуємо тобі, дякуємо. Дякую. Ну, от Вадим Олєнік, музикант, співак, був сьогодні так само з нами в ефірі в нашому спецпроєкті «Карантин» і пояснював, чому він знаходиться вдома і розповідав, в якій ситуації його близькі, які вже довгий час проживають в Італії. І знову ж таки, резюмуючи ось цю розмову, не виходьте, слухайтеся карантин, убезпечуйте себе та оточуючих, як би не хотілося там піти погуляти і не здавалося, та це все таке щось напридумували. Не слухайте Олександрів Алієвих, слухайте людей, які мають родичів там, де от якраз зараз пікова ситуація з коронавірусом. Це не жарти. Да, що це не жарти, і це реально людське життя. Ви собі самі придумаєте, а це людське життя. Так що будьте трошечки серйознішими. До речі, от Олійник сказав, що грає на PlayStation. Дуже хочу порадити, комп'ютерна версія вийшла на час карантину Super Mario. І тобто в Super Mario можна грати тепер на комп'ютері. Якщо вам нема чим зайнятися, будь ласка. Це не в межах реклами, тому що... Треба, аби ще вийшов. От пам'ятаєш, була така гра «Вовк і яйця». Така, от, знаєш, така от, прямо ручна. От треба, щоб комп'ютерна версія з'явилася або на телефоні. От було б круто, до речі. «Вовк і яйця» на телефоні. Знаєш, там, де вовк ловив яйця. Так є, я думаю, потрібно просто зайти пошукати. Може є, я не бачив. Але я от справді, ось це той час, коли можна награтися, коли можна начитатися. Я новий серіал почав дивитися. На це і насолодитися ось тим всім, що є, так що все ж таки, поки і наспілкуватися, так, і наспілкуватися з рідними. Можна насправді, поскайпу, в усьому є свої плюси. Якщо ось так є, плюси є. Щоб ну, вдома, сталося. Вдома можна сидіти скільки завгодно, поки харчі не закінчаться. От ну, це, правильно. Ну, тобто гречка і туалетний папір. Ти знаєш, навіть без туалетного паперу можна обійтися. От ти знаєш, якось же люди в східних країнах живуть, там є біде. Там взагалі прийнято користуватися скрізь біде. Так, ну, що в східних, та й в західних, це нормальна практика біде мати. Це ми просто далекі від того. Ні, просто я коли от їжджу кудись в східні, точніше в ісламські країни, там скрізь завжди в туалеті біде. Я просто не була ніколи. Ну, Туреччина, Єгипет. Ти не була? Ні, не була. Ну, от там скрізь. Якось мене більше все в Європу потягнула, ось погнати, подивитися. В деяких мусульманських країнах то є не біде, то є спеціальні такі от ванночки для умивання. Після молитви, після намазу вони мають це робити. Ні, і саме в туалеті. Чи ти саме маєш саме, на увазі саме біде? Саме в туалеті. Там скрізь, угу. Скрізь у них біде. Чому? Тому що от, вони ж в більшості вони обрізані. Вибачте, за таку, якщо в нас вже про медичному заговорили історію, і це там необхідно їм для гігієни. А, ну теж правильно, Добре, про те, чим займатися, як не з'їхати з глузду вдома, сидячи на карантині, і коли передивишся вже всі серіали, які хотів, ми поговоримо з Вікторією Петренко, дитячий та сімейний психолог. Пані Вікторія, доброго дня. Здравствуйте. Дякуємо, що доєдналися до нас. Спасибо вам. Так, і от ви перше знаєте, питання, це... що перше зробити, щоб вже багато людей вже просиділи якийсь час на карантині, і я вже чую просто ці от слова, каже, вже трошечки Дашок їде. Это самый популярный вопрос сейчас от моих клиентов. Что сделать так, чтобы не повредить своих близких? С одной стороны, мы очень скучали по ним, у нас не хватало всегда времени, мы были очень заняты, а теперь, когда мы уже наконец-то вместе, мы не знаем, как спланировать свой день. И в этом случае я предлагаю сделать первое. Это накануне вечером или утром, когда мы просыпаемся, составить план дня. И в этот план внести пожелания всех наших близких членов семьи, наших любимых, и обязательно не забыть о своих собственных пожеланиях, что тоже очень важно, потому что часто мы становимся жертвами пожеланий наших родных, наших детей, и забываем о том, что нам самим тоже нужен отдых. А потом на них обижаемся, правильно?
Конечно, конечно. Нашим детям нужны отдохнувшие родители, психически устойчивые, адекватные родители. А для этого родителям нужно тоже отдыхать. И каждый родитель имеет право не только на отдых, но и на свое собственное пространство, да, на свое собственное время, когда он может ничего не делать или делать что-то для себя. Угу. Поэтому записываем в наш список полезных и приятных дел все пожелания наших близких и наши собственные пожелания. Помним о том, что любые полезные дела могут стать и приятными. Uh-huh. Помним о том, что лучшее время, проведенное с детьми, это время активного взаимодействия. Любая уборка может быть развивающей игрой, в зависимости от возраста ребенка. Це як Том Сойер фарбував паркани, так? Просто як до цього поставитися, коли всіх навколо зібрали, замість нього... Оце я так вчора перемив посуд, перемив підлогу, полив квіти, відбилив раковину спеціальним засобом. От вчора цим, думаю, господи, хоч щось вже зроблю. Я пішов в гараж і повністю все вимив, вимітив так само. От я це припадки вже відбив. Ну, насправді, бачите, карантин, він викликає... Дорогі родителі! Смешайте носки и дайте ребенку их разбирать по цвету, по качеству, да, по длине и размеру. Смешайте яблоки, апельсины, пусть ребенок пересчитает и сложит в разные коробочки. Вот я раз про творчество. Дайте свою старую косметику, пусть ребенок рисует не только фломастерами, но и какими-то лаками для ногтей. Да, помалюю, вы спите. Конечно. Вікторія, от побудьте з нами на зв'язку. Я перепрошую, що вас перебуваю. Побудьте з нами на зв'язку. Давайте ось якраз зараз подивимося сюжет про те, як ось надихає коронавірус на творчість. Навіть такий не коронавірус, сюжет... а оцей карантин. Оце епідемія, час епідемії, час карантину, як людей примушує щось створювати нове, тому що в принципі нічим іншим не можеш зайнятися. От давайте його разом подивимося, а потім ви, до речі, прокоментуєте. Давайте. Відволікти суспільство від всеосяжної паніки вирішили співаки, гумористи та навіть танцюристи. Вони мобілізували всі свої таланти і взялися розважати людей в оригінальний спосіб. Молода співачка Марсель, наприклад, написала запальний реп, під який вам точно захочеться танцювати. Всі забули про роботу, друзі, та про сон. Треба бігти в супермаркет та купити макарон. Молоді вовки вчиться, налітається полиці. Депутати та зірки, всі скупили сірники. Бреше в будь-якому разі не виходити на двір. Ми за волю, ми за мир, ступом гречку і папір. Всі ми сотню разів бачили, як правильно мити руки. Та можу посперечатись, що більшість із вас вже не пам'ятає послідовності рухів. Тож двоє винахідливих хлопців придумали танець. Переглянувши його кілька разів, ви точно митимете руки правильно. Флешмобу долучились і українські зірки. Так Потап написав пісню «Карантин», в якій заспокоїв українців і сказав, що вірус скоро мине. Just keep your hands clean. Будем вспоминать и смеяться, понятно. Шутки про Китай и косые взгляды. Когда чихаешь локоть, не нужно меня трогать. А гумористи зі свого боку поглузували над запасливістю та далекоглядністю українців. Пароль знаєш? Да, слава Україні і смерть коронавірусу. Хорошо. Давай. Угу, супер. Мої вдома мене бережуть, то нема що сказати. Хата ні на кого ще не записана. Знаєте, якби я хату записала, то мій зять, він мені би вже путівку в Мілан за останні гроші купив. Тож бережіть себе і беріть приклад з героїв нашої добірки. Та не втрачайте позитиву навіть у скрутних ситуаціях. Юлія Терлецька спеціально для телеканалу «Київ». Клас, дуже класно. Ось ви подивилися сюжет нашої Юлії Терлецької. Дякуємо їм. Пані Вікторія, психолог, з нами на зв'язку. Ось така творчість, яка виявляється. Наскільки воно допомагає от пережити якраз ось цей карантин? Вы знаете, это очень здорово. Мои аплодисменты творческим людям, которые так эффективно используют время карантина. И это лучшие витамины, которые мы можем сами создавать для себя и своих близких, чтобы укреплять свой иммунитет. Это здорово.
И очень многие ко мне обращаются с вопросом, чем занять себя чем-то новым, потому что уже надоело рисовать, надоело лепить изо дня в день одно и то же. И я придумала вместе со своим сыном такой способ. Мы каждый день снимаем какой-то видеоблог или видеоновости, видео или фото, дневник карантина, назовем так, и вносим какие-то интересные события, которые с нами произошли. Я прекрасно понимаю, что спустя время, уже очень скорое время, нам очень интересно будет к этому вернуться, посмотреть, вспомнить и посмеяться над тем, как прошло наше время. Именно к этому я призываю своих коллег, своих друзей. Учите детей говорить, учите детей слушать, творите вместе с ними, снимайте новости, создавайте новые блюда, создавайте новые картины, делайте что-то, занимайте свои мозги. Что такое паника, которая овладела многими людьми? Это хаос и это отсутствие света в конце туннеля. Что такое творчество? Это вот тот свет, которым мы можем идти и выйти из этой сложной для нас ситуации. Пані Вікторія, можливо, ви підкажете якісь техніки? Наприклад, в мене дітей немає, але в мене от бувають такі панічні напади. Буває, що я дуже сильно переймаюся, ось сама, коли починаю дуже-дуже багато думати про те все, що відбувається. Як себе заспокоїти? Як не зірватися на інших? Бо бувають такі моменти, коли ти б раніше спокійно відреагував, а зараз ти вже просто не можеш, тебе починає нести. От буває. Ви знаєте, способи є самі різні. Для людей, которые вообще в жизни очень активные, а сейчас карантин запер их в четырех стенах, и они не могут быть такими активными, как всегда, я предлагаю включить в свою повседневную активность физические упражнения. Если вы чувствуете прилив тревоги, если вы чувствуете, что вами действительно овладевает какая-то паническая атака, начните бежать на месте. Начните, сделайте глубокий вдох носом и резкий выдох ртом. Да, нормализуйте свое сердцебиение, кровеносное давление. Дышите, бегите, примите контрастный душ. Сделайте сами себе массаж, потрите кончики пальцев, возьмите карандаш, что-то да, из натурального вещества, деревянный простой карандаш, такой граненый, и начните ладошками растирать его. Переключите свое внимание на что-то, включите то, что вам доставляет удовольствие, музыку, мультфильм, фильм, который может переключить ваше внимание. Перепрошую, что перебиваю, бо небагато часу. Як в себе ще не знаходити усі симптоми усіх хвороб? От зараз у нас з усіх сторін ми чуємо симптоми. Як в собі їх не знаходити? Бо розумієш, що в тебе все нормально? Я хочу вам напоследок рассказать об одном очень важном опыте. Але дуже коротко, будь ласка, хвилина в нас. Замечательная французская врач Эмили Кью попросила, рекомендовала своих пациентов каждый день, 10 раз в день, 3 раза по 3 раза и перед сном говорить себе фразу: «С каждым днем я чувствую себя все лучше и лучше». Говорить это убедительно и слышать самих себя. В этот момент вы действительно, вы самый большой авторитет для самих себя. Настраивайте себя на позитив, слушайте хорошее. Если вы не врач, то вы не можете себя диагностировать, но вы можете себе включить свет в конце туннеля. Идите к нему. Вот такая аффирмация, самонавіювання. Порада від нашої співрозмовниці Вікторії Петренко, психолога. Дякуємо, що ви приєдналися Дякуємо до нас. Дякуємо велике, так. І зараз що у нас? Переходимо зараз на невеличку рекламку. Зараз ми говоримо, що в нас все добре, так. Все добре, все добре. І в цей час у нас пауза. Ми здорові. Здорові і ви, коли дивитесь канал «Київ».